Подарую сонце, подарую. Людина свято. Олександр Кварта з сольним концертом «Подарую сонце» 24 березня о 18:00 у Ватутінському міському палаці культури даруватиме сонце у такий непростий для нас усіх час. Частина коштів з концерту піде на підтримку ЗСУ. Приходь 24 березня о 18:00 у Палац культури, отримай задоволення від концерту та наближай перемогу благодійною справою. Я сонце подарую.